Мешканка Сум знайшла свого дідуся, який зник безвісти в роки Другої світової війни. Відомості про нього їй вдалося відшукати на сайті «Меморіал», а потім за допомогою Червоного Хреста знайти місце поховання солдата. Микола Калашник був призваний на фронт з Лебединщини, і з 1942 року про нього нічого не було відомо. Минулоріч онука Миколи Саввича знайшла інформацію про нього на сайті «Меморіал». Там в документах з табору військовополонених було повне досьє з повідомленням, що він помер у табірному шпиталі. Тоді ж пані Надія вперше в житті побачила фотографію свого дідуся. Це було, звісно, велика радість і смуток. І, на жаль, я дізналася в документах потім, що ці документи були передані в Москву 22 травня 45-го року. І Москва знала про долю цих військовослужбовців більше 2000. Але мама до останніх днів не знала, де ж знаходиться їхній батько і наш дідусь. На жаль, мама не дожила до цього моменту. Надія Миколаївна звернулася у Червоний Хрест, де діє програма розшуку рідних і близьких, які зникають під час бойових дій на територіях інших країн. Благодаря нашому співпраці, нашими національними обществами, в частності от з Германським Красним Крестом німецьким, ми змогли підтвердити ту інформацію по запросу, яка є. У результаті знайшли місце поховання Миколи Калашника – меморіал у Берліні. Онука збирається відвідати могилу. Зараз чекає відповіді на запит з Польщі про свого другого дідуся. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. На часі новини. Микола Калашник став третім мешканцем Сумщини, зниклим в роки Другої світової війни, якого вдалося розшукати за сприяння Червоного Хреста протягом останнього року.